На Прикарпатті після медичної операції впав у кому 34-річний чоловік. Вже більше двох тижнів він не приходить до тями. Пояснити, що сталося і який діагноз лікарі й досі не можуть. Родичі винуватять в трагедії анестезіолога. Чи була лікарська помилка, намагались з'ясувати мої колеги. Без свідомості і на апараті штучного дихання 34-річний Олег Якус в реанімації вже більше двох тижнів. Дружина Івана розповідає, чоловік, коли гуляв з дітьми, впав і зламав руку. Перелом виявився дуже складним і потребував хірургічного втручання. Олегу провели планову операцію. Був повністю здоровий, у нього ніяких проблем зі здоров'ям не було. Тобто зайшов він операційно своїми ногами, вийшов в стані коми. Нині в чоловіка температура майже 40 та пневмонія. Але що сталося і який точно діагноз, медики відповісти не можуть. Кажуть, аналізи та огляди, які були проведені перед операцією, жодних протипоказань не виявили. Під час самого хірургічного втручання вони теж діяли згідно з протоколом. Ми констатуємо, що є кома 2 на ґрунті дисметаболічної енцефалопатії, під ґрунтом якої є гіпоксія головного мозку. Звідки вона взялася, на сьогоднішній день ми не можемо до кінця встановити. Ми сходимося на тому і консультуємося з фахівцями, що гіпоксія могла бути на введення, можливо, якогось середника, а можливо, це була неконтрольована гіпоглікемія при підготовці до операції. Та рідні Олега винуватять у всьому анестезіолога. Кажуть, той допустився помилки. Залишив чоловіка ще в операційній і не займався виведенням його від наркозу. Медперсонал повідомив, що під час операції, він, коли вже починали зашивати, він почав приходити до свідомості. Йому просто дали ще додаткову дозу наркозу, яку я не знаю, але відповідно знову людина заснула. Що насправді сталося за дверима операційної, запитати в анестезіолога ми не змогли. Чоловік вже тиждень у відпустці. Втім, його колеги запевняють, операція пройшла без будь-яких ускладнень. Операція була проведена планово, пацієнт обстежувався 4 дні в нашій клініці. Виконана згідно протоколів, в плавному порядку. Жодних ускладнень під час операції не було. Чи припустився анестезіолог помилки, тепер з'ясовують правоохоронці. Родичі звернулися до них із заявою. В поліції відкрили кримінальне провадження через неналежне виконання медиками своїх професійних обов'язків. Якщо провину доведуть, лікареві загрожує до 2 років позбавлення волі. Сергій Ружицький, Жанна Дучак, Знові Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ.